вашого мюзиклу «Лібретто» настільки жива, таке враження з'явилося, що наче ви писали з когось. Чи є прототип ваших героїв у реальному житті? Якщо можете, назвіть їх, будь ласка. Просто ідея була, яким чином, тобто була ідея, був сценарій вже, приблизний такий кістяк. Потім ми всі разом збиралися колективом усім, і балетмейстери, і режисери, і художники, ми всі намагалися уявити цих разом, які мають бути ці герої, наділити їх певними характеристиками. І відповідно тоді я вже дослуховувалася до цього всього і намагалася, звичайно, уявити кожного героя, кожен характер. Спробувала так в житті, там, кого я знаю, хто приблизно схожий так, на цього персонажа, щоб легше писалося. Але мені важко сказати, чи є в житті такі. Звичайно, є такі люди, але важко так назвати когось конкретно. Дякую.